У Черкасах мітингують кілька тисяч працівників підприємства «Азот», що виробляє міндобрива. Вимагають поновити подачу газу на підприємство, яку припинили 7 березня через борги. Наразі виробництво на «Азоті» зупинено. Працівники вже 2 місяці не отримують зарплату. Якщо уряд не ухвалить рішення про поновлення подачі газу, без роботи залишиться понад 4 тисячі людей. Також працівники вимагають від уряду створити рівні умови на ринку добрив, запровадивши антидемпінгове мито. Зараз в Україну за заниженими цінами завозять російські міндобрива, що й спричинило кризову ситуацію на українському «Азоті». Катастрофі в повній, грошей не платять, стоїть производство, гроблять виробництво. Я не знаю, як це. Те, що кажуть, що колапс, це настоящий колапс. Ми всі хочемо працювати. Ми хочемо, щоб були виплачені заробітні плати. Ми хочемо, щоб правительство нас услышало і ввело антидемпінгові пошлини на ввоз російських мінеральних удобрень. Російські мінеральні удобрення на сьогоднішній день мають можливість в ціні очень выгодно выглядеть перед сельхозпокупателями нашими. И это делается для того, чтобы остановить весь украинский химпром.